полонимо всяку думку на послух Христу. Тому що у нас в голові є мільйони думок. І якщо вони від лукавого, то тоді нам дуже важко сприймати Слово Боже, нам дуже важко довіряти Богу. Людина, вона є триєдиною – дух, душа і тіло. І наша душа – це наші думки, наші відчуття. І ми їх можемо провірити, ці думки, тільки по Слову Божому. Тобто, якщо ми читаємо Слово Боже, якщо ми сприймаємо, якщо ми сприймаємо його, приносимо достойний плід покаяння, то ми стаємо дітьми Божими. Ми тоді несемо світло в світ, ми тоді світимо для людей, і ми тоді є соль, яка є солоною, ми тоді є світлом, яке світить дуже яскраво і яке не ховається під каганець, тому що ми не можемо своє світло від Бога заховати. Тому читайте Слово Боже, моліться, ходіть в церкву і буде щастя. І саме головне, діліться цим словом.